А почну з того, що Європейська комісія 9 листопада запропонувала безпрецедентний пакет підтримки для України в розмірі до 18 мільярдів євро на 2023 рік. Оці гроші разом із 18 мільярдами доларів від США мали би покрити дефіцит бюджету України наступного року. Але прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що не буде підтримувати такий план Європейського Союзу. Він запропонував альтернативу у вигляді двосторонніх угод між всіма країнами Європейського Союзу і Україною. І додав, що Угорщина готова надати в кредит не більше 200 мільйонів євро. І от сьогодні міністр фінансів Угорщини Міхай Варга висловився проти ухвалення Європейською Радою поправок до виділення Україні 18 мільярдів євро. Він заявив, що Угорщина проти цієї поправки і тому не буде взагалі в жодному разі підтримувати. Але Європейська комісія вже обіцяє розглянути альтернативні сценарії, як все ж таки запропонувати Україні необхідне рішення вже з січня місяця. Про це заявив сьогодні єврокомісар з питань бюджету Йоганнес Ган. А в Єврокомісії планують запустити механізм так званої посиленої співпраці. Це механізм, який не потребує одностайного схвалення, але тоді умови надання грошей будуть дещо іншими. Але це рішення вимагатиме від країн Європейського Союзу надання так званих національних бюджетних гарантій, тобто кожна країна у себе в парламенті має проголосувати за таке рішення. Ну, як ви розумієте, це затягує час і невідомо, скільки цього часу треба буде на ухвалення такого рішення. І насправді, як пишуть західні ЗМІ, прем'єр-міністр Угорщини Орбан вирішив діяти жорстко, цинічно використовуючи необхідність свого схвалення допомоги Україні як важіль для забезпечення своєї частки грошей Європейського Союзу і грошей з фонду відновлення. Нагадаю, що Європейський Союз заблокував частину коштів, які мали би надати Будапешту, через порушення верховенства права в цій країні. І оце вето Угорщини сьогодні означало, що рішення щодо взагалі всіх інших питань порядку денного з'їзду міністрів фінансів ЄС також відкладено. Орбан наполягає на тому, що Європейський Союз має без умов передати йому 13 мільярдів заморожених грошей, а далі він подумає, чи підтримувати якісь рішення щодо України. Але отут неочікувано на допомогу Орбану приходять Німеччина та Франція. Оці дві країни разом з Італією очолюють групу з близько 12 урядів, які закликають Європейську комісію переглянути своє рішення щодо заморозки принаймні 7,5 мільярдів євро коштів для Угорщини, стверджуючи, що країна насправді то досягла більшого прогресу в антикорупційних заходах, аніж це визнає Брюссель. Наприклад, що про це пише видання «Політико». Підтримка найпотужніших країн блоку ставить під сумнів загальне зобов'язання ЄС покарати уряд Віктора Орбана за те, як він обмежив демократичні свободи. Слід зазначити, що влада Угорщини досягла прогресу, сказав представник французького казначейства. Було здійснено певну кількість реформ. Все, що очікується – додаткові елементи. Минулого тижня комісія запропонувала зберегти заморожування коштів ЄС після того, як визнала недостатніми досягнення Угорщини щодо захисту бюджету ЄС від корупції. У нас є зобов'язання, у нас є обіцянки, але це ще не зроблено, сказав тоді комісар ЄС з питань бюджету Йоганнес Ган. Незважаючи на те, що рішення комісії було зрозуміло, питання були пов'язані з пропорційністю заморожування, сказав французький чиновник. Що поясню, Європейська комісія вважає, що уряд Віктора Орбана перетворив суди в країні на надто корумповані, і вони тепер не певні, що передані з загального бюджету ЄС гроші не підуть в кишені чиновників. Але Франція, Німеччина та Італія запевняють, що не все так страшно. Вони просять Європейську комісію все ж таки провести нову оцінку, аби включити реформи, які нібито уряд Віктора Орбана вже встиг провести після останньої перевірки 19 листопада. І оця більш м'яка позиція Франції та Німеччини, ймовірно, втягне їх у конфлікт з іншою групою країн, а зокрема це країни Балтії та частково країни Скандинавії, які навпаки підтримують жорстку оцінку Єврокомісії про те, що ризик хабарництва в Угорщині все ще залишається. Відповідно, принаймні ті самі 7,5 мільярдів євро
точно підуть в кишені чиновників. Ба більше, члени Європейського парламенту від «Зелених», від Німеччини, Расмус Андерсен, закликає не пом'якшувати риторику щодо Орбана, інакше, як він каже, шантаж стане новою реальністю Європейського Союзу. Уряди ЄС не повинні зараз відступати. Орбан більше не може втекти від своїх спроб шантажу. Ми закликаємо країни-члени організувати більшість, яка рішуче виступає за верховенство права та проти спроб Орбана послабити європейську солідарність і демократію.